Цілу ніч тривали пошуки рибалки, який загубився на Золотоніщині поблизу Кединої гори. 30-річний черкасець, попри штурмове попередження, з вечора вирушив рибалити. Та гумовий човен, який він пришвартував до одного з островів, віднесло вітром. Чоловік зателефонував до рятувальників. Пошукову операцію надзвичайникам із райцентру ускладнювали пориви вітру, сніг і темрява. Попри це, з рибалкою постійно тримали телефонний зв'язок. На ранок до пошуковців приєднався аварійно-рятувальний загін спецпризначення. Спільно їм таки вдалося знайти горе-рибалку на одному з островів за півкілометра від берега. Після медичного огляду та психологічної допомоги чоловіка доправили додому, повідомляє прес-служба ДСНС України в Черкаській області.